Так, шановні, робимо перекази. Таким чином, я думаю, ви знаєте, як заходити в Приватбанк. Не знаю, може це треба показати ще раз, як це відбувається. Ну-ка, давайте вийдемо звідси і зробимо відновлення сесії. Приватбанк. Щоб попасти в Приватбанк, зверху пишете «Приват24». Ну, нажимаєте Enter і в пошуку в Google ви знаходите Приватбанк, ваш Приватбанк. Тут є така сторінка логіна, заходите, вбиваєте свій телефон, в мене він пам'ятається, пароль. І після того вам приходить смс-ка на телефон. От вона вже йде, сервіс Приватбанка зручний, швидкий. Так, і ці 8 цифр ми вбиваємо. Ці поля, які ви бачите на екрані. Це займає всього кілька секунд, весь вхід і так далі. Тим часом в групі ви вибираєте, кому ви хочете приказати. Я от переказую Лені Ревуті, жінці загинулого пастора. Це так йому прострелили. Писання видно на собі носив. Так. Номер картки я для себе перевірив через інтернет, вона опублікована на всіх відомих сервісах. Тут в Приватбанку, так він виглядає, ми заходимо у всі послуги, вибираємо переказ на карту Приватбанка. Ось він, Приватбанка, вибираєте карту, звідки ви переказуєте на карту, рахунок, сюди вставляєте картку, яку ви вибрали, тут пишете 10 гривень, та як... Ми домовились в нашій групі переказувати по 10 гривень. Якщо ви не знаєте чому, то читайте отут в описі групи, чому саме 10 гривень. Хоча сума здається невеличкою, але сам задум дуже здоровий. Тут пишемо призначення платежу, повідомити одержувача про відправлення. Ну, я не думаю, що дуже сильно потішиться Лена цими 10 гривнями. Хіба би ви всі прислали? Всі 1500 чоловік в групі. Продовжити. Натискаємо продовжити. Після того попадаємо на другий крок. Тут пише у нас підтвердження платежу. Призначення, тра-та-та, зберегти, якщо було не зберігаємо, до кошику. Натискаємо до кошику. Воно потрапляє до так званого кошику, після чого в кошику треба буде підтвердити переказ. Можна тут через QR-код, якщо ви користуєтесь з мобільного, ну, я користуюся з звичайного комп'ютера, і вводимо пароль із SMS, яка зараз ж до нас прийде. От вона вже їде, прийшла SMS-ка, і тут знову восьмозначне число, щоб підтвердити наш намір дійсно. Так, переказати цю суму. Зараз одну хвилинку, у мене тут щось підвисає, видно з записом цього відео. І поки моя машина думає, я вас заохочую зробити те саме, це зовсім не складно. І якщо хоча б учасники групи, які є сьогодні в групі 1500 чоловік, зроблять такий переказ сьогодні-завтра, то люди, які ми перекажемо, а їх не так багато зараз в групі потерпілих, вони отримають суттєву допомогу. Тобто сума загальна складе 15 тисяч гривень, навіть якщо розподілити на всіх, то по кілька тисяч всім дістанеться. Платіж був відправлений, ми бачимо, хто заплатив, куди заплатив, скільки заплатив, тобто це вже закінчення всієї операції зайняло, напевно, скільки в нас? 4 хвилини, ну я пояснював вам, а так зазвичай воно в мене займає 60 секунд, як ми про це вже й говорили.